Так, хочу скрутити цей монітор, що я вчора старенький. Це вчора був, тільки винтики купив. Переходник. Це ж DMI на VGA. Хочу до Т2 тюнера попробувати підключити. Тільки треба знайти ще кабель VGA. Десь в кладовці був. Це, кстати, Вові делали ружьё. З дерева вистругали, покрасили. Тут трубка. Шо? А это з пластикових труб теж покрасили балончиком. Училось ружьё. Шнур есть. Свет забываем. Так, попробуем. Блин, винтики потеряли, забыли винтики. Чуть-чуть торчить. Воно не видно. Заглушка закрива. Надо ще й закрути. Там по два винтика. Ми їх загубили. Так, і ось такі на 20 мм. Вони підходять. Спотаємо. Так, і заглушечку поставимо. Хоп, і все, і красота. Монітор. Поставимо його там, де антенна є. Включимо провода. Це на 220, а це VGA. Так, тепер візьмемо цей перехідник, конвертер, тому що шнур не буде працювати, там повинна бути схема. Включимо до VGA. Т2 тюнер, HDMI. Зараз питання треба. Тут 5 вольт, 1,5 ампера можна. Шнурок с USB на 5.5.2.1 и от пауэрбанка. Сейчас мы так и сделаем. Вот, видим шнур. мм на USB. Видим пауэрбанк. И тюнер. Запятая. Осталось. Переноску візьму, щоб запитати сам монітор. Все одно прийшлось переноску брати.
Вставляем. Кстати, хороший. Переноска. Xiaomi. Тут три USB. Три розетки. Вони качественні. Xiaomi. Сетевые. В своє время за 400 гривень покупав. Удобно. Шнури тільки три. USB подключив і все. Раз розетку провели, то підсоєдінуємо вже тут розетку. Опа. Це як сам вділив розетку, купив колодку. Товстий кабель, він такий, міліметрів 8. Щоб хороший, надіжний. Питание. А, и антенну. Опа. Батарейки не работают. Проверить пульт можно камерой телефона. То что глаз не бачит, а камера. И оно так мерцает. Именно на телефоне. Так не видно. А на телефоне будет чуть-чуть мерцать. Значит, батарейки сильно надо заменить. На всякий случай еще проверим мультиметр. Сильный 5 вольта. Один и 4. Ну, все нормально. До 1,2. Включился. Пишешь, что нет соединения. Удалось запустить через такой переходник. С VGA на HDMI. Какие-то проблемы с цветопередачей. Цвета вообще не те, что надо. Сейчас попробую обновить. На флешку скачаю прошивку и с флешки прошию. Дивлю, что будет. Заробив хорошо. Тюнер Т2. Правда, через HDMI кабель. А в моніторі переходник з HDMI. Це хорошо заробив. Після прошивки, правда. Знайшов на сайті тюнер Yuclan T2 HDSE з LED. Тобто, ну, з екранчиком. Флешку вставив, отформатував в комп'ютері FAT32. Записав без архіва туди прошивку, вставив і там в
настройках. Знаете, через такий переходник VGA. Бо в моніторі є тільки VGA і все. Ну і 720p буде получше. Бо через тюльпани оці RCC, чи якось воно називається. Через тюльпани. Воно вже фігове розрішення. І все одно ж не підключиш.